салата сьогодні взагалі не купили. Немає, ага. Це все, що осталось? Горлівка, Торецьк, Сєвєродонецьк, Дніпро. Такий шлях подолали родина Горбачових разом зі своїм підприємством, невеликою пекарнею, магазином. До Торецька переїхали у 15-му році та відкрили Млинцеву. Потім, через декілька років, вирішили випікати хліб, розповідає власниця. Але через постійні бойові дії довелося переїздити ще раз. Осінь 21-го ми почали шукати приміщення. Нашли, там тривали якісь ремонтні роботи невеличкі, ми підготовили для себе, завезли обладнання. У лютому я встигла спекти один раз хліб. І почалась повномасштабна війна. З Сєвєродонецька вивезти обладнання через окупацію не вдалося, зізнається жінка. Тому вирішили рухатися далі та продовжувати родинну справу. Розглядали багато міст України, але зупинилися у Дніпрі. Нове місто, новий заклад, ділиться підприємниця. По-перше, Дніпро дуже схожий на нашу Горлівку. Тобто це місто, яке строїли ще в ті далекі часи. По-друге, це максимально близько до Торецька, там у нас ще залишились люди, котрим ми їздимо, і тому Дніпро. Це масло, яке потім з нього утворюється слой. Це родинна справа, де мати з батьком та сином випікають хліб і різні здобні вироби. Син жінки Дмитро в минулому мав власний ресторанний бізнес, але з початком повномасштабного вторгнення почав навчатися пекти, адже за професією кухар, ділиться хлопець. Навчилися з хліб спочатку, потім люди требували круасани, мати дала мені рецептуру, я її доробив. І зараз робимо круасан вже. Все досить просто, ну, ніякого там секретного інгредієнту нема, але авторська рецептура, вона доработана, сама технологія доработана була мною. За круасанами по авторському рецепту Дмитра вишукується ціла черга. Родина пекарня вже має навіть постійних клієнтів, які з великою вдячністю купують вироби. Кожен день заходимо періодично, купляємо різні випічку, дуже вкусно. Добрі булочки, випічка, ми дуже вдячні. Да. Все подобається, все потрошку беремо. З моменту відкриття цієї фірми я є постійним клієнтом. Я дуже задоволена, дуже-дуже смачно, дуже-дуже гарно. Я ж кажу, творці гарного настрою. Родина зізнається, думали, буде складніше. Але завдяки підтримці містян їхній бізнес потроху процвітає. Знаючи, люди казали, ринок хліба в Дніпрі вже поділений. У людей є свої предпочтення. Я казала, ну добре, тут багато переселенців, ну, ми зможемо кормити когось другого, третього, четвертого, ну хтось знайдеться. А потім виявилось, ну, тут дуже добрі люди. Спочатку вони просто приходили нас підтримати. В планах у підприємців розширити виробництво та кількість пекарень. Також хочуть відновити Млинцеву та стати одним з найкращих закладів Дніпра. Дар'я Візір, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.